Серед гір провінції Аліканте є містечко, яке буквально виросло зі скелі. Потрапити до нього можна лише через вузький тунель, прорізаний у камені. Це Гуадалест – одне з найкрасивіших і найвідоміших історичних містечок Іспанії. Сьогодні ми прогуляємося його вулицями, піднімемося до руїн стародавнього замку і подивимося на один із найвражаючіших краєвидів Коста-Бланки. Від Валенсії до Гуадалеста приблизно 140 кілометрів. Це близько 1,5 години, не поспішаючи і не перевищуючи встановлених обмежень швидкості. Дорога йде автострадою від Валенсії, майже до Алкоя, а потім поміж горами мальовничими гірськими долинами. Перед самим містечком розташовано кілька туристичних парковок. Саме тут мандрівники залишають свій транспорт. Власне, старе місто знаходиться високо на скелі і повністю пішохідне. Від парковки до входу в історичну частину всього кілька хвилин ходьби. А вже звідси починає відкриватися перший красивий вид на скелясту фортецю. Гуадалест – дуже маленьке містечко. Тут мешкає лише близько 200 жителів, але щороку його відвідують сотні тисяч туристів. Старе місто розташоване на вузькій скелі, яка височіє над долиною. Вхід до нього проходить через тунель, вирубаний у камені, який колись був частиною оборонної системи неприступної фортеці. Саме ця вузька кам'яна брама робить Гуадалест таким незвичайним. Місто буквально сховане всередині скелі. Після тунелю ми потрапляємо на головну туристичну вулицю містечка. Вона вузька, затишна і заповнена маленькими сувенірними іншими крамницями та кафе. Тут продають кераміку, місцеві солодощі, вироби ручної роботи і, звичайно ж, традиційні магніти з видами Гуадалеста. В одній з таких крамниць ще на підході до скелі, у крамниці Таня, ми придбали традиційний магнітик на згадку про цю подорож. Нам скоро доведеться купувати значно більший холодильник, щоб там помістилися всі магнітики, котрі ми купували протягом наших поїздок Іспанією і не тільки нею. Про інші наші подорожі розповімо у наступних відео. Маленькі сувенірні крамниці – важлива частина атмосфери Гуадалеста. Туризм сьогодні є головною галуззю економіки містечка. Саме завдяки туристам тут працюють ресторани, кав'ярні, музеї та десятки маленьких крамничок. А магніт з видом на містечко на скелі, мабуть, найпопулярніший. Піднімаючись трохи вище головною вулицею, ми виходимо на перший оглядовий майданчик. Звідси відкривається один із найвідоміших пейзажів цього регіону – Бірюзове водосховище. Воно було створене у ХХ столітті і сьогодні є важливим джерелом води для навколишніх міст. Контраст між зеленим кольором води, гірськими схилами і старовинними кам'яними будівлями створює справді незабутню панораму. Історія Гуадалеста починається приблизно в XI столітті, коли ці території контролювали маври. Саме вони побудували тут першу фортецю для контролю гірських шляхів між узбережжям і внутрішніми районами Іспанії. Після реконкісти, коли ці терени перейшли під владу християнських королів, містечком керувала родина Ордунья. Вони відіграли важливу роль у розвитку поселення, а їхній будинок сьогодні перетворений на музей. Перед нами Каса Ордунья – один із найважливіших історичних будинків Гуадалеста. Цей будинок був резиденцією родини Ордунья, яка управляла містечком після середньовічних воєн. Сьогодні тут знаходиться музей, де можна побачити інтер'єри від 17 до 19 століть, старовинні меблі, картини та бібліотеку з історичними документами. З вікон будинку також відкривається чудовий вид на долину та водосховище. Зроби мені фотографію. Оце півні. Все робили різно. І асоль, глибенька зерна. И там очень много пластика. Это потому меры концентрации. Це хтось тут немножко злий. Підйом до замку.
Від Каса Ордуня починається дорога до найвищої точки містечка – руїн стародавнього замку. Колись стежка піднімалась вузькими сходами вздовж скелі, а зараз це безпечні металеві східці. По дорозі можна побачити невеликий старий, але й досі діючий цвинтар, який додає цьому місцю певної історичної атмосфери. До цвинтаря також веде кам'яниста дорога, виконана у стилі шляху Ісуса Христа на Голгофу. Такі стежки є і в інших гірських містечках, що зайвий раз нагадує про роль католицької церкви в історії Іспанії. На самій вершині скелі знаходяться руїни замку Сан-Гозе. Колись тут була головна оборонна фортеця. Протягом століть фортеця пережила битви, землетруси та численні руйнування. Сьогодні від неї залишилися лише фрагменти стін і башт, але навіть вони дають уявлення про те, наскільки потужною була ця фортеця колись. По правді кажучи, від неї лишилось значно менше, ніж від замку князів Чарторийських у моєму рідному Клевані. Проте, тут навіть руїни щорічно здатні приваблювати сотні тисяч туристів і забезпечувати наповнення місцевої казни, чим не приклад розвитку місцевої економіки. Старі стіни, немає тріщин. А тут побудовані нові сходи і все в тріщинах. Саме звідси відкривається один із найкрасивіших краєвидів провінції Аліканте. На захід гірські хребти і долини. На сході, на відстані, близько 20 кілометрів синіє Середземне море. А просто внизу бірюзова гладь водосховища, що простягається між горами. І стає зрозуміло, чому Гуадальєст входить до асоціації найкрасивіших селищ Іспанії. Попри те, що в Гуадальєсті живе лише кілька сотень людей, це містечко зуміло зберегти свою історію і перетворитися на одну з найвідоміших туристичних локацій регіону. І саме з цього маленького містечка на скелі ми починаємо нашу серію відеоподорожей Іспанією. Так виглядає наш холодильник. Лише деякі з магнітиків є подарунками. Головна частина – це наші трофеї з поїздок різними країнами та містами Іспанії. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити такі відео про інші цікаві куточки, в котрих нам пощастило побувати. Хтось планує кудись поїхати у відпустку на відпочинок, а може й переїхати, у кожного власні плани та перспективи. Радий буду поділитися враженнями від подорожей. До наступної зустрічі!